Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Блок живлення персонального комп'ютеру. Основний параметр блоку живлення є потужність, його форм-фактор, кількість виводів на відповідні устройства та тип відповідних з'єднувачей. Також з оборотної сторони ми бачимо єдиний вивод для дроту живлення і кнопку вмикання-вимикання даного приладу. Іноді бувають два виходи для підключення іншого устройства через даний блок живлення. Складається він із системи охолодження та внутрішньої частини, яка обслуговує персональний комп'ютер. Бувають системи охолодження на задній панелі або на внутрішній панелі активної системи охолодження, кулери або вентилятори. Потужність блоку живлення в ватах вимірюється. Ось кріплення до материнської плати, до основної плати персонального комп'ютера. Ось таким чином виглядає допоміжне живлення та деякі конектори для старих приладів накопичувачів магнітних дисків та старий тип живлення. Для живлення новітніх устройств використовується ось такий плоский роз'єм.